Всім доброго часу суток. Приїхали ми на очередной коп. Попробуємо. Тут поселення колись стояло. Там картошку люди викопали, попробуємо. Ну, тут хтось тоді сказав. Покопаємо, пошукаємо. Найдемо щось, покажемо. Не найдемо, не покажемо. Цікавий сигнальчик. Зараз його копнемо, побачимо, що у нас тут. Глибоко може бути метал навіть. Глибоко метал показує дуже. А, гільза. Ну, от прямо на дорозі така находочка. Капсуль, походу, з патрона. Це ще не використаний, виходить. Находочок поки нема, там, походу, поля всі вибиті. Підемо, там корчма була, далі походимо. Може там все буде. От находочка у нас є. Пуговичка попалась. Ехо Другої світової. Звізда. Тут гільз дуже багато попадається кругом. Там от корчма, кажуть, стояла. Але гільзи. Це все попадається. Будемо шукати далі, може щось цікавіше буде. Перша савдепія випала у нас. Так, 61-й год, по-моему. Да, 61-й. 20 копеек 1961. Що, шукаємо далі. Ну все, закінчили ми коп. Слабо, звісно. Це я нашу пуговичку, що знімав. 20 копеек савдепія, 61-й рік. І все в мене. Це пацанів, що понаходили. 3 копейки 912-й царі. І що тут ще у нас? Одна копійка 903-й. Теж царі. Ну, слабенькі такі. Пуговичка, це цікаво. Якісь два топора. Якийсь прикол, походу, імена може бути. Це теж пуговичка така. Але вона ушатана. З углами. Якоря якісь, орли. Патрони, засьожки, ну і гільзи теж я там накидав все до кучі. Вже походу теж все повибивано. Там корчма стояла, ходили. Це там і понаходили. Тут кругом нічого немає. Ну, такий коп слабенький. Ну, але це свого роду розвідка. Ну хоча як розвідка, тут вже були пацани. Це... Ми перший раз були, тоді наріки піднімали унизу. Ну, будемо далі ходити, щось до неї. Всім пока.